Доброго дня, програма «Психологія» уже в ефірі, і наша гостя пані Віра Федіва сьогодні розповість нам про залежність від смартфонів. Я думаю, зараз це дуже популярна тема. Особисто я вже на початку, перед початком розмови вам зізналася, що я від цього дуже залежна, я це знаю, і знаю, що потрібно якось якісь методи застосовувати, щоб відпочивати від телефону, але не можу, тому що зараз у еру технологій все життя, здається, у нас у смартфоні. Тож, як ви гадаєте, чи дійсно є така зараз проблема залежність від смартфонів, чи все ж таки це все перебільшення? Хотілося б, щоб це було перебільшення, але, на жаль, це досить велика проблема, яка насувається буквально на всіх. Вже вона насунулася, вже і ви відчуваєте, і я відчуваю. І всі батьки просто беруться за голову, що робити з своїми дітьми, з підлітками, особливо зараз, цей час, коли школа перейшла на дистанційне навчання і навчання онлайн, і вже батьки реально не можуть контролювати цей час, скільки діти сидять перед екранами різних своїх або смартфонів, або комп'ютерів, або ноутбуків, тому що вони ніби навчаються. А далі вони граються, а далі вони спілкуються, і це вже стає проблемою, і вона дуже легко може перейти в залежність. А чи є якісь норми? Скільки часу можна проводити в телефоні, за комп'ютером, за телевізором? Норми, звичайно, то би мало бути декілька, буквально 2-3 години в день, але ці норми перебільшують всі, я так розумію. Якісь такі тести, я дивилася декілька, є тести, де можна подивитися, виконати, що чи є вже проблема, наприклад, залежність, чи вже є ця залежність, так, і якої вона степені, чи ще тільки в майбутньому маю схильність стати залежною, або немає з цим проблем. То я, які так не глянула тести, наприклад, то мені здається, що тут вже, я не знаю, майже 80% людей вже мають реальну проблему з цією залежністю. Дуже багато часу проводять перед екранами цих моніторів, ну, саме в інтернеті. Так, тобто ми можемо казати, як інтернет-залежність є, яка це є намагання постійно бути онлайн. Так? А чим це зумовлено? Ось чому? Ну, чесно, я навіть за собою помічаю, що інколи я беру телефон без потреби. Чи це вже звичка? Чи чому так? Ну, і звичка також, тому що це і є якась звичка, яка така нехарактерна, так сама залежність – це якесь бажання, таке нав'язливе бажання щось робити, щось повторювати, так, якась трошки, якби поведінка, якась стає незвична, так, незвичайна поведінка, яка мене підштовхує обов'язково, нав'язливо щось робити, що, і навіть я вже і не хочу, і вже собі кажу, так, можливо, не треба, але я тим не менше, наперекір своєму навіть бажанню, починаю брати, ну, в кого, яка там ще залежність, хто там грає, хто робить без кінця якісь покупки, хто мусить обов'язково зробити селфі і виставити, і подивитися далі, яка там реакція інших. Тобто у кожного там є дуже різні види, у кого кожен має там гемблерство, або там у кого які є ці залежності. Але тим не менше, воно вже взяло контроль наді мною. Тобто я вже не дуже можу цим контролювати процесом. Тобто і тоді можна помітити, що проблема є. Я помітила цю проблему, знаєте як? У мене кожного тижня є звіт. Скільки приблизно в день часу я проводжу в смартфоні. І ця цифра мене не те, що вразила, вона мене настільки якось в ступор ввела, тому що цей час дійсно можна якось витратити з користю. Я не скажу, що я взагалі так не використовую телефон з користю, але в більшості випадків виявляється, що це просто задля розваги. То є, можливо, якісь методи, як цього позбутися, як знову повернутися в те русло, коли телефон займає 2 години в день. Ну, наприклад. Так, потрібно з цим щось робити, контролювати. Ну, цей ваш екранний час, він, можливо, він там показує екранний час. Активний. Тобто ви активний? Активний час. Активний. Тобто, якщо ви там по роботі, це і вас включений. Так. Ясно. Звичайно, треба дивитися, контролювати, бо які, ну, чи вже ця залежність, чим вона характеризується, що це вже залежність? Коли вже міняється або моя поведінка, або стає агресивною людина, або людина є такою розсіяною, не в присутньому такому моменті. Так, вона втікає від реальності, намагається втекти від реальності.
Тобто міняється її якесь таке навіть трохи мислення, або псуються контакти, більше, збільшуються якісь конфлікти з сім'єю, або з членами родини, з дітьми. От. Інколи це вже навіть людина занедбує гігієну. Коли, так, наприклад, в ігри грають, це дуже часто. Так, порушуються режими всі, там, можливі, там, сну, харчування, можливо, і забуде поїсти, або там раз в день, або будь-що. От. І це вже є такі прояви залежності, ну, і тоді з цим щось потрібно робити. Ну, ви розумієте, в принципі, люба залежність, вона є однаково. Угу. Інколи не помічає, ну, як би сказати, що вихід із цього якийсь однаковий. Тобто, страждають всі такі сфери. І фізична, і психічна, і психологічна, і емоційна, і соціальна навіть, і ну, різні. Так само, це немає навіть інколи великої різниці, чи це алкоголь. Ну, цей препарат, єдине, що алкоголь міняє свідомість, так. Ну, бо хімічний препарат, чи там є якась є хімічна, верніше, речовина, яка міняє свідомість. А тут це є оцей інтернет, але він також трохи міняє нашу таку свідомість, поведінку. От, і люди собі інколи заходять, чи вже в інтернет, хтось щось навіть має нав'язливий такий потяг шукати якусь інформацію постійно, або заходити в якісь таке там чати, в якісь інші платформи. Вона вже це неконтрольовано робить, бо потім має, отримує якийсь там той гормон, дофамін, допустимо, так, певний, і вона вже його потребує потім. І отримує його, коли заходить в інтернет, і, наприклад, коли не може зайти в інтернет, стає роздратована, агресивна. Це все є признаки вже такої залежності. А чому важко почати щось робити? Бо найпростіше було б відмовитися. Так, як ми знаємо, що коли алкоголік, він повинен повністю, ну, найкраще це відмовитися зовсім. Так. Ну, найперше, саме найперше, як в любій залежності, це визнати проблему. Поки людина каже, що та ну, та ні, я який я? Ну, так, я забагато сижу, але та й каце щось, це незалежність. Ну, до тих пір вона не може нічого не буде радикального робити, ніяких радикальних мір, поки вона не визнає це проблемою, що це вже контроль взяло над нею, наді мною там чи кожен. Тільки тоді, коли вже визнало, до речі, це може бути таким сигналом, коли вже люди говорять інші, що ти забагато сидиш. Ну, там, ну, батьки, напевно, всі говорять батькам, дітям своїм, але самі також забагато сидять. Але все-таки може чоловік жінці сказати, так. Жінка чоловіку. Інколи навіть діти кажуть, мама, ти щось не забагато, варто дослухатися. Тобто це, коли хтось говорить, потім людина починає занедбувати свої обов'язки. Ну, мама там щось без кінця щось пригоріла, або не зварила, або переб'ються тим, бо ну, елементарно час потратився там, да, в Фейсбук, або хто де, або на чомусь такому. Це вже є такі сигнали, де варто задуматися, що вже є проблема. Про це треба говорити, бо як воно вже так якби накриє, вже сильно буде, то складніше вийти. З любої залежності ви складніше вийти. Чи зайти дуже легко цю інтернет-залежність? Ось, і давайте поговоримо про причини. Тому що я так гадаю, коли, наприклад, діти і навіть дорослі грають в ігри комп'ютерні, вони втікають від реальності. А якщо там довго сидять в соціальних мережах, то, можливо, це життя, яке там показується, здається їм цікавішим, ніж те, що в них насправді. Це, власне, є дуже великою проблемою. Тож, які причини все ж таки таке? Як правило, причина буде якась така глобальна, де... Можливо, в колективі, в шкільному вона себе погано почуває, в сім'ї. Це може бути в сім'ї психологічна така ситуація погана, така нездорова, це, або якщо деструктивна якась сім'я, нездорові стосунки, або взагалі немає стосунків в сім'ї, або десь мама далеко, або такі соціальні тепер сироти, на жаль, є, де батьки на заробітках, і дитина така одинока. Так, і вона втікає в це, і там вона менше відчуває цю таку одинокість. Хоча чим більше проводить часу в інтернеті, тим потім все-таки це відчуття одинокості навпаки збільшується, так, і потім такі тривожні стани, неприємні. До речі, людина потім і відчуває це таке докори сумління, що забагато часу проводить в інтернеті, і це також не допомагає, воно ще погіршує стан. І такий, знаєте, ком, і такий круг
неприємний, де ми і самі себе звинувачуємо, і потім знову таки не можемо з того вибратися. Але буде причина якась така більша. Бо якщо в сім'ї гарні стосунки, і тоді можна, звичайно, домовитися, що так, давайте, це вже в нас стає проблемою, давайте ми будемо більше часу якось інакше проводити і тоді чимось замінити. Бо батькам, наприклад, недостатньо сказати, що ой, ти забагато, все, досить. А що? А дитина виключила, добре, вийшла. І що далі? І що далі? А що робити? Ну, мама щось там чимось нагрузить, тобто обов'язково якась альтернатива така. Йди, винеси сміття, там щось посуду швидко помиє. Придумає, так, і то ще гірше. Так. Тобто чимось приємним замінити, розумієте? Бо інакше, ну, не тільки цим. І якісь ігри такі нормальні, або прогулянки, щось запропонувати, вийти з зони комфорту, інколи треба щось для цього зробити, і тоді, ну, якось так боротися, інакше неможливо. Просто забрати, можна натикнутися на страшну агресію, ну, і вже тепер не можна, через оце навчання, через це не можна. Діти це прекрасно знають, і ці такі, знаєте, погрози, які вже їм смішно з цього, вони не діють. Угу. Тому це потрібно тут, ну, лімітувати, щоб вони розуміли, щоб самі захотіли щось зробити, не тільки дітей, дорослі, щоб самі захотіли, бо розуміли, що, ну, розуміють, що це не є нормальним, і тоді собі якісь, ну, робити там методи, бо ви спитали, як з цим боротися. Наприклад, забрати собі це сповіщення, що мені от хтось написав, мені то зразу вже на екран прийшло. Це забрати, так, щоб мене воно не відволікало. Ну, бо лишній раз є бажання, так, заглянути. А так я знаю, що, наприклад, я загляну, собі дозволю сьогодні там від 4 до, там, не знаю, скільки там виділити часу. І я там собі попрацюю, або там подивлюся, хай буде на цій мережі, так? Ну, якийсь там час. Я також, до речі, вже собі хочу взагалі. Обмеження хоча попасти. Б з телефону забрати цей значок, бо дуже легко зайти швидко так. Ну, наприклад, достатньо в комп'ютера, то вже треба зайти, а то вже там не завжди включається. Ну, хоча б це, щось робити обов'язково. Зараз навіть у компаніях, навіть у школі, замість того, щоб поспілкуватись в реальному житті, можна чітко подивитися, що всі як якось більше часу в телефонах сидять. І знаєте, я навіть дивилася сюжет на одному із центральних телеканалів про те, наскільки люди залежні ось від, власне, віртуального світу. Наскільки ми перестали, як це, не знаю, наважитись, можливо, викласти справжні реальні фото, ось без якоїсь обробки, без фільтрів нібито, без того всього. Дуже велика статистика, до речі, людей, які зараз виставляють виключно якісь такі світлини, ну, яскравого, класного життя, ніхто не показує правду. І це, напевно, також хвороба, мені здається, якась вже. Так, і це проблема, і проблема тих, хто споглядає, дивиться ці фото, і вони вірять цьому всьому, ну, а насправді, хто знає, що там за кадром, знаєте. І тому це воно, так, правильно ви це все описали, цю проблему, вона є, люди намагаються показати якусь таку реальність, не реальність, а іншу, так, якусь її припри. І потім живуть тим життям, і незадоволені тим, що в них є. Так, і ще проблема, що вже менше хочеться спілкуватися з реальними людьми, або навіть втрачається оцей навик спілкування. Тому оці друзі, які є, наприклад, у Фейсбуку або в мережах цих соціальних, їх треба ці дружби переводити в реальність. І це, тобто взяти з цього добре. Є щось і позитивне і в мережах, і в... Я сама бачу багато позитивного, тому, бо багато разів хотіла взагалі вийти, але потім думаю, ну, я б не дізналася про це, я б не дізналася про то, так? Зараз побачила, наприклад, що дівчата там бігають вранці, виставили фотографії, мені сподобалося, думаю, ой, мені б треба, я приєдналася. Зараз ми вже цілий тиждень, я з ними разом, ми в 7-й ранку йдемо на набережні, там займаємося трошки. Тож кохання знаходить, так. Так, і це, і або там ще щось. Добре, і тому ми, до речі, з цими дівчатами також познайомилися через Фейсбук. Це нормально. Дещо щось, ну, але не зациклюватися тільки на цьому віртуальному, бо воно може стати просто небезпечним. Угу. А як ви гадаєте, ну, не гадаєте, які би ви поради могли дати людям, як урізноманітнити своє дозвілля? Можливо, якось... Наприклад, йдемо на день народження, всі відклали телефони, будемо сидіти всі разом. Мені здається, в якийсь момент всі просто сядуть і не будуть знати, що робити, про що говорити. Буде такий півгодинки такого конфлікту трошки, а потім вже все піде в норму.
Можна запросто так, щось такі робити, речі, домовлятися, якщо є така проблема. Ну, в моєму оточенні, наприклад, не є аж так сильно таких, тому, але я чула, навіть коли навіть десь в якомусь кафе чи в ресторані потрібно, є такий, така у них умова. Звичка, умова, так, де вкласти потрібно там, відкласти геть телефони, свої смартфони, щось там їм зато, не знаю, якийсь бонус, напевно, буде. І тому це дуже непогана практика, тому що люди взагалі потім не спілкуються, і ця залежність, вона потім проявляється, так? Тобто прийшли вже, тільки спілкуйтеся, розмовляйте. Ну, дуже потрібно, особливо з підлітками, з дітьми, ну, бо вони найбільше ще все-таки страждають, так. Їх мозк ще не розвинутий до кінця, і окрім того, що мусять, то бути перед екранами, а ще далі, ну, але потрібно чимось їм це допомогти, компенсувати, навчитися, тобто гратися з ними разом, так, показати, що є такі ігри, і батьки, і разом, ну, трохи їм допомогти в цьому плані, ну, дорослі можуть допомогти. Але вони повинні самі мати ці навички і потім вже допомогти. Ну так, дійсно, тому що коли мама каже, тобі не можна, а сама сидить в телефоні, то дитина вже її ображається і не розуміє, чому так. Так, дуже добре разом. Давайте зараз разом сьогодні проведемо, там, наприклад, день без мережі, там, або без... Наприклад, я якраз йшла до вас сьогодні, то мої діти і чоловік там приєднався до них і вирішували кросворд. І це так цікаво було. Я вже там що встигала, там їм щось підказувала. Але то цікаво, навіть спостерігати приємно, як вони разом, як весело, як говорять, такий паперовий, на паперовому журналі. І, до речі, без телефону. Вчора вони ще почали розв'язувати, я там щось на залик. Я зараз подивлюся, там герої, ні, мама, не дивися в інтернет, ні, так нечесно. А мені так вже кортіло подивитися, бо мені крутилося. Тобто, розумієте, ми вже звикли, що ми зараз за секунду раз і інформацію взнали. А цікаво без того, так? Думати, потрібно, мозок повинен працювати. Телефони, один з недоліків цих мереж, що ми відразу задовільняємо собі оцю... Ця інформація, воно з одного боку добре, так? Але з іншого боку ми, ну, мало напружуємо свій мозок. І він працює, так, знаєте, дуже-дуже над такими короткими... Не на декілька відсотків. Оці такі меми, там трошки таку коротеньку інформацію, а десь заглибитись, якусь велику статтю, довгу книжку, щось почитати вже не хочеться. Ну, і мозок вже не напружуємо, не знаємо, як це виліться через декілька років. Ну так, да. Тобто все треба використовувати в міру, дозовано і, звичайно, брати лише щось хороше від ситуації, власне, ось такими залежностями. Так, і якщо визнавати, якщо дійсно вже бачимо, так як ви помітили, що в мене вже це проблема, щось з цим робити, собі лімітувати, щось собі, ну, визначати час, коли я заходжу, коли не заходжу, без потреби, щоб не заходити, ну, пробувати щось з цим робити, звичайно. Дякую вам дуже гарно за розмову. Я прощаюся з нашими глядачами до наступної програми. Бережіть себе і нехай все буде добре.